А страшно жінці бути офіцером ФБР? Так. Роздивіться, як слід. Біля тіл залишили листа, підписаного одним словом. Довгоніг. І побачив я звіра, що виходив із моря. І мав 7 голів і 10 рогів. І на рогах його 10 вінців. А на головах його блюзнірські імена. Що ви приховуєте? Він вбиватиме. Знову і знову. Я знаю, що тебе не лякає, темрява. Бо ти і є темрява. Ти ще читаєш молитву? І не думала. Вони моторошні. Є хтось? Ми могли б подружитися. Та ти не схотіла. Тепер глянь, що коїться. Чекатиму. Довго ні.